За підозрою у незаконному збагаченні затримали колишнього начальника продовольчого забезпечення сил логістики ЗСУ. Про таке повідомили у Міністерстві оборони України. Підозрюють, що під час служби на посаді в Збройних силах, уже після повномасштабного вторгнення, він збагатився на майже 58 мільйонів гривень. Затримали чиновника у результаті взаємодії управління внутрішньої безпеки Міноборони з Державним бюро розслідування за процесуального керівництва Генпрокуратури. Тепер розглядають питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання міри запобіжного заходу – тримання під вартою. Загальна сума необґрунтованих активів складає 58 мільйонів гривень. Ці активи були придбані, набуті вже після широкомасштабного вторгнення. Серед цих об'єктів є автомобіль Toyota, квартира в Києві площу більше 150 квадратів, 53 земельні ділянки в різних регіонах України і майнові комплекси двох підприємств. При цьому одне підприємство, діяльність одного з підприємств була пов'язана з виробництвом протезів. Санкція статті передбачає відповідальність до 8 років позбавлення волі.